привіт! Ви на каналі Комод. І сьогодні ми зробимо з звичайного термопістолета акумуляторний. Перше, що нам треба зробити, це відкрутити гвинтики і розібрати клеєвий пістолет. Далі ми можемо побачити, що провід і нагрівальний елемент вже з нього я витягнув. Для того, щоб продовжити роботу, ми маємо зрізати кусачками бортики. Те, що залишилось, пилюємо напильником. Ось такий результат вийшов у мене. Наступний крок – це намотування каптонового скотчу для ізоляції ніхромової нитки від металу. Температуру, яку витримує мій каптоновий скотч, 270 градусів, але я думаю, цього вистачить. Із такого червоного фена був витягнутий ніхром. У подальшому фен використовуватиму для інших саморобок. А ось і самі нутрощі фена, двигун з вентилятором. Ніхромову нитку намотуємо на трубку і ще раз покриваємо каптоновим скотчем. Подивимось, скільки споживає наш нагрівач при 8 вольтах, тобто двох заряджених акумуляторах формату 18650. У подальшому скоригую для оптимального нагріву. Розмічаємо і робимо отвір для кріплення батарейного відсіку до пістолета. Тепер можна скрутити дві деталі разом. Прикручуємо провід до ніхрому і ізолюємо каптоновим скотчем з термоусадкою. Далі ми прикручуємо включатель. Підпаюємо вольтметр і кнопку для перевірки заряду акумулятора. Ставимо все на місце і скручуємо корпус.
наступному тесті показує, що два пістолети однаково холодні. Ми включаємо і дивимося, який пістолет швидше нагріється. Можемо побачити, все-таки саморобний проявив себе краще.